Мілам, мілімам Володимиру Зеленському. Слава Україні! Як вдома. Дуже приємно. Thanks, Lithuania. Thank you very much. I don't know your language. I will speak Ukrainian. The language of our heroes and warriors. And of course, you'll get translation on your native language. Вільнюсен, велика честь бути тут. Я вітаю тебе, вітаю і дякую кожному і кожній з вас. Вільнюс, аж ти норю тебе посвейкінти. Ір норю посвейкінти висус, ір кіхвіна іш юсу. Тут у Вільнюсі ми бачимо прогрес Європи. Тут люди знають, що таке безпека і як її досягти, і знають, що безпека – це разом з Україною. Чи Вільнює ми матиме Європос прогреса? Чи жмонес жино, кас ти є саугумас, і кейп її пасєкти? Ір жино, кас саугумас, ти є карту з Україна. Я вдячний тобі, Вільнюсе, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які тут, у вас вдома, в Литві, врятувались від бойових дій. Дякую вам. Аж дякінгас тау, Вільнюс, і всіємс Литвос містамс, і всіємс Литвос містелямс, і кіхвінам, куріс turėjo šūkį, kad palaikyti Ukrainą už tai, kad priglaudėt mūsų žmonės, kurie pas jūs Lietuvoje gelbėtėsi nuo karo veiksmų. Ačiū Jums. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну, і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять, ми вже союзники, і Україна захистить і свою, і вашу свободу. Дякую вам уж юсу пагауба, мусу гінібай. Ir už jūsų labai aiški, ir labai sąžininga, ir labai drąsi pozicija, kas liečia, kad Ukraina būtų pakviesta į NATO. Ukrainos vėliavos Lietuvos gatvėse tai vienreišmiškai įrodo. Mes jau esame sąjungininkai ir Ukraina apgins ir savo, ir jūsų laisvę. І ніколи. І нікому не можна озиратися на Москву. І ніколи і нікам не галима дивитись і Москва. Я хочу подякувати вам. Я дякую тобі, Гітанасе. Ти завжди нам дуже сильно допомагаєш. Дякую вам, пане мере, і дякую усім вам на площі зараз. Аж норю подякувати тау, Гітанай. Ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas merė. Ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje. Сьогодні тут у Вільнюсі український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут – це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місці вашої столиці, вашої країни. Ir šiandieną Vilniuje Ukrainos karinė vėliava iš Bachmuto. Bachmutas tai yra viena iš didžiausių ir pačių reikšmingiausių mūšių už laisvę Europoje. Ir būtent niekas neleis, kad nebūtų paminėtos mūsų, kad niekada niekas nepaminėtum, nei mūsų vaikai, nei mūsų anūkai, būtent tokios baisios dienos. Tai mūsų karinė
Niekada niekam ir lietuviams niekada neprireiks kovoti prieš rusų karius ir ne prie Vilniaus televizijos arba kažkur tai kitur kitam Lietuvos mieste arba kitoj Europos sostinėje. Литва завжди буде тільки вашою. І Литва завжди приклозить тільки йомс. Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір. Ніколи знову не буде поділів Польщі і приниження загарбниками Угорщини. Ніколи знов не буде танків в Празі та зимових війн проти свободи Фінляндії. Жодних окупацій в Європі більше не буде. І шита мусу вєлява речки, кад нікада довгого не бус йокю депортацію з Балтіос шалю і Сибіра. Нікада не бус Ленкіос падалінемо. І нікада нікс не пажеменс Венгрія. Nematys tankų Prahoje, tai nebus jokios žiemos karo Suomijoje. Niekada nebus jokios daugiau okupuotos Europos. Український прапор хоче побити кулями, але живий, гордий та вільний означає, що і кожен прапор буде живим, гордим та вільним. Ir Ukrainos vėliava, nors ji yra ir nukentėjusi nuo kulkų, yra pradurta kulkomis, bet gyva. Ir ji yra labai didinga ir laisva. Ir tai reiškia, kad kiekviena vėliava Europos tautų bus gyva, bus didinga ir laisva. Там в руїнах Бахмута, на полях інших битв, в Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції. І не Україна чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. І будь-яка тенейс Бахмуто грівєсіс лукося, кур іра вікстамо скитос мушей Україною, ліка Русіос амбіціос, Русіос поліку амбіціос, ір не Україна. Ар ніякас кашкас ти китас мусу Європою, о будь-яка Русіос гробикай ir jų ambicijos bus sugriautos. Сьогодні я поїхав дорогу сюди з вірою у рішення, з вірою у партнерів, з вірою у сильне НАТО. Ir šiandieną aš atvažiavau šitą, įveikiau šitą kelią ir atvažiavau šiandien čia su savo tikėjimu, su tikėjimu į sprendimą, už tikėjimą į partnerius ir už tikėjimą į stiprų NATO. У НАТО, яке не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора. Tai yra і НАТО, kuris nebijoja, kuris nepraranda laiko ir kuris neapsidairo į bet kokį agresorių. І я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо. Всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн, кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина. І хіба це за велике бажання? І аж ти наречив, кат. Mūsų tas tikėjimas pasidarytum įsitikinimu į tos sprendimus, į kuriuos mes užtarnavome. Mes visi užtarnavome ir mes kiekvienas iš mūsų laukia, kiekvienas mūsų karis, kiekvienas mūsų pilietis, kiekviena mūsų mama, kiekvienas mūsų vaikas. Ar tai yra per didelis noras? NATO dasť Україні безпеку. НАТО suteiks Україні saugumą. Україна зробить НАТО сильніше. Україна padarys НАТО stipresnį.
Шлові Україна і шлові Литва. Дякую. Ačiū prezidentui, prašau prezidentus dar likti scenoje. Kviečiu į sceną Rafailą Karpį atlikti Ukrainos himną ir vėliavą iš mūšio lauko pakils Lukiškių aikštėje. Усмехнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і мій братія у своїй сторонці. Душі діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братія козацького роду. Душі діло ми за нашу свободу і покажем, що ми братія козацького роду. Слава Україні! Ačiū Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskiui, kad atvyko į šį kelių vėliavą už Ukrainą NATO renginį. Vėliava kyla, vis dar kyla ir tuoj pakils aukščiausiame vėliavos stiebe Lietuvoje. Ačiū ponui prezidentui Volodymyrui Zelenskiui, ačiū pirmajai poniai Olenai Zelenskai, ačiū prezidentui Gitanui Nausėdai ir poniai Dianai. Дуже дякую.